Доброго ранку! На годинку 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до подій. У Херсоні стартував велопробіг литовців на знак підтримки України. Рушили близько 10-ї з площі Свободи. Маршрут велопробігу – Херсон, Миколаїв, Одеса, Ізмаїл. Далі матеріал наших херсонських колег. Донатос Янкаускас участь у велопробігах бере більше 15 років. Испытать, во-первых, физические свои силы, чтобы их не растерять, а еще одно, что нам важно. Добре випробовувати свої фізичні сили, щоб їх не змарнувати. Що нам важливо? Думаю, що нам і тим, хто нас проводжав, хто потім зустрічатиме, що це взаємне відчуття загальних викликів. Дуже приємно бути братніми народами. Україна в наших серцях. Явіта Маркунайте участь у велопробігу Україну бере втретє. Так, говорить жінка, виказує підтримку країні. Уже третій рік ми в Україні, а велопробіг вже продовжується 17 років. Але ми їхали в Литві, теж були... Вже третій рік ми в Україні. Велопробіг проводиться 17 років. Ми їхали з Литви. Також були в Польщі, Білорусі, а потім, коли почалися події в Україні, ми хочемо виказати якимось чином свою підтримку. Виказати велопробігом. Перший велопробіг литовців в Україну відбувся у 2015-му. Організатор Андріс Кубілюс розповідає, що ці мандрівки допомагають більше дізнатися про Україну та українців. Такі походи робимо вже около 20 років. Спочатку по Литві, а зараз вже по Україні. І учасники групи, в составі групи є і бувші міністри. Я сам був дважды прем'єр-міністром. Ми такі подорожі проводимо майже 20 років. Спочатку Литвою, зараз Україною. У складі групи є колишні міністри. Я сам був міністром. Є ентузіасти, політики, хороші люди. Зараз у цій групі в нас 15 людей. Ми починаємо тут, в Херсоні. Закінчимо за тиждень в Ізмаїлі. Частина групи поїде далі через Румунію. Знайомитись із краєм, знайомитись з людьми. Держава дуже заможна. Бажаємо Україні успіхів. Коли повертаємося до себе додому, в політиці приділяємо багато уваги допомозі Україні. Підтримали акцію херсонські та миколаївські велосипедисти. Вирішили взяти участь, тому що хочемо підтримати велопробіг литовської команди, яка буде їхати з Херсону аж до кордону з Румунією. Ну, ми тут підтримуємо на частині Херсонської області, ну, тому що вони велосипедисти, приїхали до нас в гості і ми будемо підтримувати. З 2015 року я почав знову їздити. Ну, спочатку там у себе в Миколаєві, а потім вирішив от приїхати до сусідів. Мені подобається їздити, мені подобається спілкуватися. От я тут подружився з багатьма хлопцями. Зупинятимуться учасники велопробігу у Миколаєві, Одесі та Ізмаїлі, а стартують на площі Свободи у Херсоні. Але литовських велосипедистів у Миколаєві на вулиці Терасній зустрічали наші журналісти. Подробиці велоподорожі – далі у відеоматеріалі. Учасники велопробігу започаткували традицію поїздок на далекій відстані 20 років тому. У 2014-му почали їздити Україною. Таким чином хочуть підтримати та вшанувати нашу країну. Чотири роки тому ми вирішили, що Литву вже переїхали по три рази кожне село. І якраз тоді, після революції Майдану, ми вирішили, що потрібно відвідати Україну на велосипедах. Тоді зробили перший похід навкруги Львова – від Львова до Кам'янець-Подільського. Минулому році проїхали Східну Україну – від Маріуполя спустилися до Бердянська, а потім піднялися до Краматорська. В цьому році ось ми їдемо сьогодні перший день, коли ми вже перший день на велосипедах на своїх конях. І від Херсону ми приїхали сюди, в Миколаїв.
15 прихильників спорту з 9 години ранку розпочали велопробіг, виїхавши з Херсону. До готелю у Миколаєві приїхали о 7 вечора. Ну, встала. Ну, втомилася. Якби не знаю, перший день такий, якби дуже багато всього в голові сьогодні, тому що було дуже жарко. Так мене ось ця спека якось, ми в перший раз. Я їду 8 років, і це було вперше, коли так спекотно було. Андрюс Кубілюс розповідає, їхати по Миколаєву було нелегко, але, каже, це місто запам'ятає, так само, як і перший день подорожі Півднем України. Наш край видався гостям з півночі дуже спекотним. Ну, запам'яталося ваше місто, яке ми ніяк не могли доїхати до готелю. Дуже довгим, здається, дуже велике місто. Як в'їхали в місто, потім їхали ще, здається, 20 кілометрів, щоб потрапити сюди, до готелю. Проїхали сьогодні 105 кілометрів, як для першого дня, це чимало для нас. І ось запам'ятався весь день, такий сонячний, гарячий. Дороги, я казав, вже не найкращі, тобто тряслися нормально. Але найголовніше, звичайно, завжди згадуєш зустрічі з людьми. Особливо такі, неорганізовані. Десь у магазині, десь на стоянці. І люди дуже-дуже дружні. До литовських гостей приєднався у Херсоні миколаївський журналіст Сергій Осецький. Стало відомо, що буде велопробіг литовських велосипедистів по півдню України. Ось дуже захотілося познайомитися з хлопцями, подивитися, поспілкуватися з ними. Ну, дуже дружелюбні, дуже привітні, дуже добрі. Мені дуже допомагали, тому що вони всі молоді, а я старший. Інколи на крутих підйомах, там, на поганих дорогах, я відставав. Мене ось люб'язно підвезли, велосипед на машину поставили. Велопробіг триватиме ще 7 днів. Завтра група вирушить до Рибаківки. Кінцева ж точка маршруту – місто Ізмаїл. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.